Вітаємо вас, шановні радіослухачі! В ефірі радіопрограма «Голос надії». Прокинувшись ранком 13 серпня 1961 року, мешканці Берліна зненацька знайшли, що звична дорога в іншу частину міста перекрита озброєними прикордонниками. Вулицю перегородив колючий дріт і її взяли під охорону. Крім того, за одну ніч на усій протяжності міського кордону виросла усім нам відома Берлінська стіна. Її спорудили з бетонних плит. Якщо зі східної сторони стіну охороняли, то із західної її намагалися кілька разів зруйнувати. Західні країни виразили протест із приводу поділу міста. Нарешті у жовтні протистояння досягло найвищої напруги. Біля Бранденбурзьких воріт і біля головних пропускних пунктів вишикувалися американські танки. Їм назустріч вийшли радянські бойові машини. Більш доби танки СССР і США протистояли з націленими один на одного дулами. Періодично танкісти включали мотори, готуючись до атаки. Напруга трохи розрядилася лише після того, як радянські, а слідом за ними і американські танки відійшли на інші вулиці. В усьому світі зведення Берлінської стіни сприйняли як символічне завершення післявоєнного розділу Європи. Усі ці роки у свідомості німців жило прагнення усунути таке ненормальне явище, як Берлінська стіна, і досягти об'єднання в рамках єдиної Німеччини. Приїзд Михайла Горбачова у жовтні 1989 року на святкування 40-річчя Німецької Демократичної Республіки призвів до розгортання масового руху за оновлення. Придушити ці виступи силою вже було неможливо, і події розгорталися з небаченою швидкістю. 4 листопада 1989 року у Берліні відбулася 500-тисячна демонстрація. 7 листопада у відставку пішов уряд, 8 листопада було сформоване нове керівництво, а 9 листопада Берлінську стіну було зруйновано. Увесь світ обійшли кадри, як до Берліна спеціально прилетів Мстислав Ростропович, щоб для натовпу біля стіни зіграти сюїту Баха. Звуковим символом падіння стіни стала віолончель. Із часу існування Берлінської стіни вона стала притчею, яка нагадує про штучно утворені стіни та перешкоди між людьми. «Ми повинні засвоїти цей історичний урок», – сказав у своєму виступі Михайло Горбачов. «Тому що й зараз дуже багато любителів проводити розділові лінії». На жаль, такими вже є наші реалії. Життя складається із зустрічей та розлук. Однак потрібно зауважити, що Бог не планував розлуки. Автором найпершої розлуки на землі є древній змій, якого Біблія називає дияволом і сатаною, котрий посіяв недовіру людей до свого Творця. Людина була створена, щоб спілкуватися з Богом, але через її свавілля спілкування з Богом було порушено. Біблія вказує нам на причину такого розділення. «Але ваші гріхи розділяють вас між вами і Богом вашим», пише пророк Ісаія у 59 розділі. Як би добре було пам'ятати усім тим, хто сьогодні прямо чи може лише побічно причетний до розділення між друзями, між рідними, між сім'ями, а може і між державами, чию роботу вони виконують. Ну що ж, за кожну роботу існує і відповідна плата. Берлінську кілометрову галерею-стіну, розписану сотнею художників з усього світу, залишили стояти як пам'ятник навпроти східно-берлінського центрального вокзалу. Її огляд включено майже у всі туристичні маршрути. Нашому сучаснику є над чим поміркувати. Бог у своїй любові не захотів розлучатися з нами навіки, а тому послав Сина Свого, щоб через Христа Він об'єднав у собі все – і земне, і небесне. Бог досяг миру через кров, пролиту Христом на Христі. Чи готуємося Його зустрічати? Пишіть нам на адресу Київ 0471, абонентна скринька 36. Голос надії.